Служба безпеки у межах своєї компетенції постійно аналізує різні сценарії розвитку подій. Є чіткий план дій на кожен із них. Паніка і дестабілізація грають на користь тільки ворогам. Ми всі маємо мислити критично і перевіряти будь-яку інформацію, керуватись даними офіційних джерел, а не анонімних. Навчитися відрізняти правду від фейків, закликають працівники СБУ. На сьогодні інформаційний простір зазнає безпрецедентного впливу. Україна зіткнулася зі спробами системного нагнітання паніки, поширенням фейкової інформації та викривленням реального стану подій. Усе це в комплексі – ніщо інше, як чергова потужна хвиля гібридної війни. Служба безпеки України фіксує її прояви в соціальних мережах, окремих засобах масової інформації, поширенні наративів країни-агресора та інші. Не лише фіксуються прояви гібридної війни, а й активно їм протидіють. Це відображається у рішеннях РНБО, кількості нейтралізованих кібератак, ліквідації численних ботоферм, викритті агентурних мереж іноземних спецслужб та недопущенні диверсій і терактів. Співробітники СБУ працюють у всіх регіонах країни у посиленому режимі. А всім громадянам варто зберігати спокій та не піддаватися на провокації.